этой мысли. А вы депутат Дунайского помощник Чили. Представьте, Чили. На это еще раз покажу. Давай, ты не показал посвящение, я не показал. Еще раз. Я ж хочу высказать, чей вы депутат помощник. На. Я так не вижу. На. Вы так прочитаете? На, как ты тикал, на. Я вам не тикал. На. Я вам не тикал. Уважаемый, я с вас. Вернусь, пожалуйста. Я... То ви ще провірте, чи дійсно це посвідчення? Посвідчення, дивись. Можна подивитися. Ну, що ви номер? А ви свої посвідчення покажіть, будь ласка. Добре. Бо я вас... І ви що, не попередили по відеофіксаторам? Він не попередив, працівник поліції не попередив по відеофіксаторам. От вам і варіант. Будь ласка. Старший сержант поліції Левченко. Передивай поліції, позначай. Поліція може. Ось, дивись, номер, дивись, 21. Що ти будеш мені розказувати? Що ти мені будеш розказувати? Мамайовський, що ти будеш мені розказувати? Що ти мамайовський шнир? Я вас ще раз попереджую про відповідальність за СД-177. Йдемо прямо до Шевчука, я прийшов після комісії, без 10, а 12, я приходив. Ви прийшли... Ти що я возьмі? Ви прийшли після 12. Хто ти будеш розказати? Ти. Ти ж мама дівчинка. 12 під час обідню перерву. Вас попросили, поки обідня перерву, вас ніхто не приймає. Який? Хто попросив? Скажи, хто попросив? Вас секретар сказав, що вас не приймуть. Хто ти розказуй, що ти кріпач? Ти. Балагун, ти. Хто ти? От я об'ясню. Хто ти? Ви можете зараз навіть уточнити секретаря, який... Секретар взагалі не вчав Шевчуком, не вчав. По якому телефону вчав? Хто ти будеш розказувати, ядишся, шнир ти? Ти хочеш головою зображати, а ви не будете провокатором за ним, ви поняли? Як у нього...